Це критий торговельний павільйон у Дунаївцях. Тут його називають базар. За документами він – кулінарний цех. Земля під ним – комунальна власність міської ради, а павільйон – приватна власність районного споживчого товариства. Тут постійно працює 12 приватних підприємців, які торгують продуктами та непродовольчими товарами. Кожен сплачує ринковий збір, платить заявку. Їх підприємці ставили власним коштом. Тепер кіоски сказали демонтувати на час реконструкції. Кондиціонер – 600 доларів, кіоск – 1000 доларів. Мебель 9 тисяч. От ви считаєте, скільки разом. І зараз вони нас виганяють, ще нанімати евакуатор за свій рахунок, ще не знати в мене квартири, я не знаю, куди його вивозити і чим далі займатися. У цьому ж павільйоні селяни з ближніх сіл продають молочко. Марія Глущенко торгує тут щодня. Має постійних покупців і, каже, боїться їх втратити, бо живе з продажу молока і сиру. 1470 гривень пенсія. Кожен день потрібно на 300 гривень лікарства, тому що я без ліків вже не можу жити. Мене тільки виручає ці молочні продукти. Лариса Михайлова з Дем'янківців каже, де торгуватиме під час реконструкції павільйону, не знає. Є центральний ринок, але туди далеко нам добиратися. І так, наші маршрутки тут не їздять, щоб ми могли добиратися. Якщо там не продамо, то назад. Нам дуже далеко дають. Саме молочка – головна причина реконструкції павільйону, каже начальник Дунаєвецького районного управління Держпродспоживслужби Віталій Лисак. Він не може називатися ринком, тому що в нього немає експлуатаційного дозволу, який видається Держпродспоживслужбою, і немає державної лабораторії ветсанекспертизи на ринку. Молоко реалізується з пластикових бутилок, без проходження ветсанекспертизи, без дотримання холодового ланцюга, а це може в кінці кінців привести до спалаху. Харчових токсикоінфекцій можуть пострадати люди. Віталій Лисак показує документ 96-го року. Згідно з ним, на ринку має бути поділ на продовольчу та непродовольчу зони. Металеві прилавки для молочки мають змінити бетонні з кахлями. В приміщенні мають бути вбиральня, водопровід та кімната для забору аналізів молочки. Коли ж ці норми не виконуються, власника штрафують. Штраф на юридичних осіб – 12 мінімальних заробітних плат, на фізичних осіб – 11 мінімальних заробітних плат. Штрафуватиме районна Держпродспоживслужба, районне споживче товариство за неналежні умови для роботи. Голова правління районного споживчого товариства Микола Тимчишин каже, замість сплачувати штрафи, вирішили павільйон реконструювати. Цей павільйон буде торгівлі продуктовими, продовольчим і непродовольчими товарами. Тобто ж це все буде, я думаю, що місця хватить для всіх. Реконструкцію блокують підприємці. Ми підозрювали, що це не є як реконструкція, це не є і що практично можливо після цієї реконструкції нас і тут вже і не буде. Це не ладно, що це якась схема по віджиму території даної і подальші продажі. Так само вони приватизували універмаг. Нас центральний, оце створений вже кооперезина. Людям теж, мабуть, сказали, що реконструкцію роблять. Для чого нам виносити ларьки? От дивіться, їй на квіти, літом потрібен кондиціонер. Хіба ми для чого для всього приміщення кондиціонер? Микола Тимчишин каже, договори з підприємцями укладатимуть після реконструкції. Ми їм об'ясняли вже неоднократно. Нам потрібно зробити там реконструкцію. Саме основна задача – це звільнити територію, 2-3 місяці попрацювати і зробити такий павільйон, щоб він відповідав всім вимогам. Підприємці ж, каже Павло Щепановський, павільйон не залишатимуть, принаймні до чергової сесії міської ради, на якій депутати мають схвалити або відхилити реконструкцію критого торговельного павільйону з назвою «Кулінарний цех». А ми стежитимемо за розвитком подій та повідомлятимемо вам. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини «Поділля Центр».